Да, все, пішла зйомка. Дивіться, якась квітка. Можна сказати, що... Йоп, щось не те надав. Нехай папоротник цвіте. Ну, кажуть, він червоним должен. Гляньте, папороті які. Кругом одна папороть. І ось знаменитий. Трохи мішають мені знаряддя нашої охоти. Ось бук. Його там плоди вже созрівають. О, краєвиди. Дивіться, опять ось. Я тільки за того, що папороть яка. І ось дорога, якою ми будемо спускатися, а щось знімаємо, може ми сюди вже і не вернемося. Поэтому хотілося б максимально. І вон там видно в село на краєвиді далеко. Там я потім віддільно попробую поснімати, там, щоб ви знали, яка закарпатська архітектура. О. Ось о, дивіться, все урвище заслане, поки видно папороттю. І ось вона береза красива. І ось ви, щоб понімали, дивіться, як ці дерева цепляються за життя, як воно все це видно на самому ділі, які вони тут покручені вдоль дороги. Це тут возять дрова. Коров ганяють тут закарпатські, теж інтересна худоба. Це ліщина. На цьому році взагалі, бачите, що мороз наробив, ні одного горіха немає. О. І саме інтересне, я не знімав, ми знайшли того звіря, який їсть гриби в Закарпатті. Це здоровенний слимак. Такий є. У нас вдома живе наподобі, тільки в нас з панцирем, а це без. Ну, як, не знаю, щоб сантиметрів, мабуть, було два в об'ємі, де тут до сантиметрів, до семи величиною. Дуже багато мурашників кругом. Архітектура в них теж своєобразна. Ось ось дивіться, як воно тут все росте. Ну, звісно, ну, місцеві жителі, ви розумієте, вони цього вже не замічають. У них тут своїх вистачає проблем всяких різних. О, не видно, там аж під горою будівля нова. Опять же папороть, ось дивіться, шиповник. Ну, тут на ньому плодів немає. А там у лісі ми знаходили, що є і калину дикорослу знайшли. Просто красота. Ну, будемо йти ще туди. І може, звісно, наріжемо там чайку попити. Екологія чиста, ні одного підприємства немає ніде нічого. Опять шиповник. Тоже. Ну, мороз зробив, звісно, своє діло. Ви бачите, мало. А ось як інтересно засохло дерево. Ви гляньте, да? Таке своєобразне, теж красота, скажімо так. О, може хто із шкідників, ось він і шиповник уже з плодами. О. Дерево схоже на каштан, ну листя трохи, а що воно, не знаю. А тут ось шиповничок уже з плодами, і воно ж місцева. Ягода, осталися місцеві жителі цей год без врожаю. Ну, звісно, дуже доволі інтересно, я получаю масу задоволення. Природа, от дивіться, як воно це, як дивишся, наші союзні старі там казки, мультфільми 50-х років, от так все. Приблизно зображено, о, намальовано, знято, якісь буреломи. От дивіться, я зараз ближче. Глина, звісно, мокра, можна зіграти так, що... От дивіться, як це дерево. Зараз приближу трошки, щоб не лізти до гори. Ось дивіться, яке воно тут. Усе поламане, сама береза ось теж
15 стовбурів у неї. О, понятне діло. Хащі, кругом хащі, дороги. І життя тут не дуже. Хай хоч і пенсіонери заробляють 20% надбавку за горну місцевість, але я вам скажу, віддихати можна, жити дуже важко. Дуже важко. Бачите, це земля така, люди на ній ще щось умудряються вирощувати. Огірків нема, помідорів нема, як у нас. Все привозне. Тож ось огляньте, що помник, який огромний кущ. Ось це теж. Ну така ми спускалися, там була взагалі. Ідіть, я догоню, я ззаді. Ось дорога, там була, як може хто помне, вічний зов. Кам'яна дорога була в них, кам'яна річка була у фільмі. Так оце і тут була, ну я тоді не знімав, тому що, значить, з папороті. О, теж тут квіти. Ну цей год, звісно, їх набагато менше. Тоді ми були, то все цвіло, навіть бджоли зараз не літають. О. Ось воно. Ой ти, нога поїхала. Ось о, тут місні квіти. Я ж, як завжди, Бердянську знімав у себе вдома на Дніпрі. Ось вона, ця красота. Все добре, все чудово. Опять же, ось дивіться ці дороги. О, на що воно, щоб ви понімали, які перепади, і як іде дощі. Тут взагалі можна собі представити ті. Там, де гори і полонини, де стрімкі дороги ріки. Ну, полонин тут немає, це в Карпатах, а тут воно в Закарпатті трошки по-другому. І тому трошки другий ландшафт. Великих рік і немає, там, де як в Карпатах, там може десь щось і тече. А тут, от дивіться, ялинки пішли, небагато. Так що смерека і теж символ якби Карпатських гір не дуже часто зустрічається. Ну ладно, буду завершувати, фронтовий кореспондент, понімаєте. Все понятно, я ще раз наголошую. Благо, адміністрація города узнала, що якраз 9 числа зробила вам подарунок на праздник міста. Відправила тих, кому 50, закінчив 35 років назад. Середню школу 64. І якби подарок лучшим із лучших. Відправили нас сюди. Другий рік підряд. І я опять знімаю відео. Ось вона смерека. І опять мурашник, який строять. Ось мурашки, гляньте. І на цьому я теж закінчу свою зйомку. Тому що така дорога пішла, можна і не собрати себе. І часовий мастер не поможе. Ось дивіться. Зараз воно. Ні, не виходить ближче підійти. Зараз спробую так приблизити. От дивіться. А, бігають, щось снують. Ну, на цьому будемо завершувати. Тому що пора йти додому на обід. До побачення, всього доброго.